Першими на прийом до Руслана Требушкіна прийшли мешканки Родинського, які попросили матеріальної допомоги на лікування онкохворої жінки. 71-го року народження жінки. В общем, 40 лет две онкологии перенесла. Ну, мы еще тогда 30 тысяч, мы как-то помогали, это было неожиданно все. У нее нету ни семьи, она с интерната, ни детей, ни мужа, никого. Жінки зазначили, що раніше вже отримали 5 тисяч гривень згідно міської програми підтримки онкохворих, але цієї суми недостатньо. Разом з тим, одна із жінок поскаржилася на те, що в її будинку по вулиці Театральній житлова компанія не проводить жодних робіт. На це Руслан Требушкін порекомендував створювати ОСББ. Юрлицо, которое самостоятельно заключает договора, берет деньги, несет ответственность. Поэтому чем быстрее вы перейдете в ОСНГ, тем мы вас быстрее начнем финансировать. Вот мы готовы вам вернуть, дать материал как бы за прошлый год, учитывая, что вот как будто вы с прошлого года еще вступили. И 20 тысяч материалов на этот год, 40 тысяч вы возьмете на материал и будете выполнять ремонтные работы. А ось будинок Миколи Равського належить до ОСББ вже кілька років. Водночас роботи по споруді ще багато, тож потрібна допомога. Руслан Требушкін зазначив, що бюджет Покровська не в змозі вирішити всі проблеми по житловому фонду, тому тут співпрацюватимуть із вугільною компанією «Краснолиманська». Мешканка вулиці Залізничної звернулася також із комунальними питаннями. У під'їздах її будинку прогнила підлога. Її почали ремонтувати, але справу до кінця не довели. Та й взагалі проблем чимало. Деревья в конце мая обещали обрезать, но праздники все не обрезали. Канализацию корни подняли, и человек в доме живет аллергик. Он когда вот это пух все, он просто не может ни окна, ни выйти. Руслан Валерійович пообіцяв розібратися та вирішити питання щодо заміни каналізаційної розводки та спилу дерев. Потрібно прибрати сухості і у дворі Марини Сухарєвої, що мешкає по вулиці Краснолиманській. Мер зазначив, планується, що невдовзі у місті працюватиме вишка. Крім цього, Руслан Требушкін пообіцяв особисто обстежити тріщини у будинку номер 1 по вулиці Миру. Окрім комунальних, лунали на прийомі і питання щодо працевлаштування. Я працювала раніше заступником директора школи. Маю дві вищі освіти. Зараз я безробітня. Значить, ну, у вас є талант підбирати кадри. Я думаю, що мій кадр теж вам знадобиться. У середині серпня завжди відкриваються вакансії і починається оцей рух прийняття на роботу. Або звільнення прийняття, він триває до 1 вересня. А ось переселенець із Пісок Андрій Кадубовський практично втратив зір і потребує оперативного втручання. Вділом операцію треба. Я пообіцяв, де тут то ли в Красноармійську, то в Демітрів, я не знаю навіть, де. Знаєте, в чому вопрос, ні? Зв'яжіться з нашими врачами, пускай обслідують і видадуть якусь стоїть. Я тоді зустрічусь з руководителями, договорюсь, ну, по оплаті, хорошо? Загалом жодне питання сьогодні не залишилося без відповіді. Усього на прийом до мера Покровська прийшло близько 20 жителів Родинського.